Створити в Україні національний трибунал для розслідування злочинів попередньої влади пропонують в СБУ. Рішення має ухвалити Верховна Рада. Про це під час зустрічі з родичами Героїв Небесної Сотні повідомив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Трибунал збиратиме свідчення. Убивці євромайданівців шукатимуть групи силовиків, які створять окремо. В СБУ вже існує координаційний центр, до якого пропонують приєднатися адвокатам Небесної Сотні та активістам. Родичі загиблих скаржаться, розслідування, яке проводить прокуратура та МВС, майже не рухається. Терміни йдуть, час йде, діло стоїть там, де було. У мене вже треті слідчі, слухайте. І навіть не опитані свідки. Ну, так як це може бути? І вже ж скільки часу пройшло? Ну, і хто повинен цим займатися? Невже я? Може, до того, що я їх знайшла? Як не будеш штовхати, то воно не буде саме нічого робитися. Тому ми вимушені це робити. Ну, що ж робити? Ми повинні відстоювати своїх близьких. Розумієте? Ніхто не запрошується. Мені позвонять дівчатка, я прийду, сижу, жду. Що там, як? Я нічого не знаю. До кого мені кидатися, і кого шукає, хто його так бив. Тільки розговори. І все, не доведе побачити, чи нічого толкового не буде.